Розширюємо програму «Ветеранський бізнес». Мова йде про гранти для ветеранів та членів їх родин на запуск власної справи в будь-якій сфері. Сьогодні уряд ухвалює постанову про розширення програми безповоротних грантів «Є робота», яка включатиме окремі напрями саме для ветеранського бізнесу. Перший напрямок – 250 тисяч гривень гранту може отримати на власний бізнес ветеран за умови створення в цьому бізнесі щонайменше одного робочого місця. Другий напрямок – 500 тисяч гривень гранту може отримати член родини учасника бойових дій за умови створення в новому бізнесі щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою буде 70/30, тобто 70% вносить держава, 30% мають бути власні кошти нового підприємця. Третій напрямок – 1 мільйон гривень гранту може отримати учасник бойових дій, якщо він до цього вже був підприємцем та не менш ніж 3 роки був зареєстрований як фізична особа-підприємець. Головна умова для цього гранту – це створити від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 передбачені для ветеранів або осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само, як і в другій програмі, співфінансування буде 70/30. Всі заявки на гранти прийматимуться через Дію, все буде просто, зрозуміло та зручно. Завдяки програмі «Є робота» вже створені більше 3,5 тисяч нових бізнесів. Ми очікуємо, що в наступні роки урядові безповоротні гранти дозволять створити тисячі нових ветеранських бізнесів у різних галузях та куточках нашої країни.